Відео створено в розрішеному форматі, не намагайтеся відтворити побачення. Всім привіт! Мене звати Ігор і ви на каналі Панорама. Сьогодні ми знаходимося в Рівному і будемо знімати панораму з Покровського собору, висота якого становить 55 метрів. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і до нової зустрічі, до нових панорам.